Біля одного з відділення банків Тернополя о 10-й годині черга. 67-річна пенсіонерка Дана Михайлович прийшла, щоб отримати одноразову виплату. Хіба може бути достатньо така сума 2 тисячі пенсії? Взагалі важко жити на ті гроші. Тепер дали доплату, то, звичайно, можливо, трошки щось хоч за квартиру кинеш заплатити. Та й на лікування мало. Біля іншого банку в Тернополі людей немає. Очільниця Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин розповіла, як пенсіонери зможуть отримати одноразову допомогу. Ми будемо старатися максимально, відповідно до постанови Кабінету міністрів, п'ятиденний термін здійснити виплату. Виплата буде здійснюватися листоношами, доставлятися одержувачам додому. Кінцевий термін виплати постановою передбачений до 25 червня. Тому в кого будуть запитання, уточнення, коли саме, в який день очікувати доставку, можуть телефонувати на відділення. Наші отримувачі знають, в якому відділенні вони обслуговуються, можуть дізнаватися і уточнювати час отримання допомоги. Одержувачів в нас багато, це більше 130 тисяч. Також ми зателефонували до 79-річної пенсіонерки з Бережанщини Марії Сухарської, щоб дізнатися, чи отримала вона виплату. У мене пенсія 2466 гривень. За доплату я чула, але її ще нема. Начальник обласного управління пенсійного фонду Ігор Москалик каже, одноразову грошову допомогу під час карантину пенсіонерам виплачують згідно з розпорядженням Кабміну. Якщо допомога не надійде впродовж 5 днів, то вона буде виплачена разом із пенсією. Кошти для виплати одноразової грошової допомоги 1000 гривень область поступила. Головним управлінням пенсійного фонду ті кошти передані на батьківські установи, де будуть зараховані на карткові рахунки наших пенсіонерів, та на Укрпошту, де будуть доставлені нашим пенсіонерам. Хто ще в області, окрім пенсіонерів, отримає 1000 гривень допомоги під час карантину, розповів директор обласного департаменту соцзахисту Вадим Боярський. Ті громадяни, які не мають права на пенсію, не мають страхового стажу і отримують допомогу саме з пенсії через місцеві управління соціального захисту, також всі отримують по 1000 гривень такої допомоги. Кількість таких громадян, які отримують допомогу саме з пенсії, складає 17 056 громадян Тернопільської області. Загальна сума виплати цим громадянам – це 17 мільйонів. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.